Ну, Новий рік – це, напевно, в мене зв'язано в першу чергу з сім'єю, тому що вже така традиція, в нас Новий рік, в принципі, Різдво в колі сім'ї. Не завжди виходить там з батьками, але з своєю сім'єю однозначно. Я дуже полюбляв морський бій в дитинстві. Я десь мені років 6 було, мабуть. Мені мої батьки подарували це, мабуть, таке свято було, я проснувся і зранку побачив це. Дуже було добре. Ну, я знаю, що папа кожен год дає якусь хорошу книжку. Мама так і грошок, як і то. Ну, такого нічого спеціального. Подарунки у нас такого немає. Ми скоріше стараємося, як донечка у нас з'явилася, ми стараємося просто з дружиною стараємося її балувати там різними подарунками. А для себе вже так якось нема такого, що подарунки робили на Новий рік. У тата питаюся, він дуже полюбляє рибалку, я йому щось з риболовних снастей хочу купляти. А матусі дуже приємно щось подарую. У мене ще брат є рідний, брата хочу подарувати. Думаю, вислухаю їх побажання, а там вже прийму рішення. I wish all the best in the new year 2013 for our people in Lutsk, especially for our fans. I wish you all the best for the Christmas. I hope you will support us exactly as you did in the old year. You will do it in the new year. Любі уболівальники, хочу вам побажати у наступному році наснаги, побільше відвідати стадіони. Ми будемо намагатися вас радувати своєю гарною грою, побільше ярких перемог у нас, щоб було. І разом будемо досягати гарних успіхів. З Новим роком! Поздравляю вам за нове тегулінні стічки Фенве, Горнуцьк. Це таке, некуди будуть живі і здраві, і до підкрепи тут відбору. І дано признавати година така, Горнуцьк да постигне успехите, които всі поставили. Хотів би пожелати всім болельщикам Волині, не тільки болельщикам, головне здоров'я. И, конечно же, мы постараемся вместе с вами радовать лузкий футбол. Всем нашим верным вячима желаем, прежде всего, здравия, счастья и любви. Живели! Хочу поздравить всех с Новым Роком и Різдвом Христовым. Побажати всім щастя, здоров'я, якби це не звучало банально, і успіхів у новому році. Звичайно, приходити підтримувати свою улюблену команду в КВЛ і всього-всього самого найкращого.